Це немовля за 240 кілометрів від Черкас доставили в обласну дитячу лікарню з кисневою недостатністю. Дитина народилася передчасно і потребувала негайної госпіталізації, говорить завідувачка відділення інтенсивної терапії Неля Скриваник. З дитини наростала дихальна недостатність, дитина потребувала додаткової підтримки кисню і, враховуючи, що така дитина в подальшому могла потребувати, можливо, навіть апаратної вентиляції, штучної вентиляції легень. Дитина була транспортована бригадою до нас у відділення. Поверхом нижче породілля Світлана чекає на одужання новонародженого сина. Його, розповідає, в тяжкому стані госпіталізували з міського пологового будинку. В утробі відбувся диспрес плода. Дитина опорожнилася, вона випустила міконій. Міконій дуже сильно уразив його легень. Мені зробили непланове кесарево. Зараз тут ми вже трошки доходжуємо до кінця, да? І надіюся, що потрапимо додому. Таких викликів неонатальна бригада може отримувати по кілька разів на тиждень, каже завідувачка відділення Неля Скриваник. За останні 8 місяців реанімобілем перевезли 71 дитину. Ця машина пристосована для транспортування новонароджених дітей. Це передчасно народжені діти і новонароджені діти, які потребують лікування в умовах відділення інтенсивної терапії новонароджених. Тут для порятунку немовлят є все необхідне. Для транспортування передчасно народжених дітей є кувес, є монітор, який відслідковує життєво важливі функції дитини, є інфузомат. Це прибор, завдяки якому можна проводити інфузійну терапію під час транспортування. Є відсмоктувач, є прибор для підігрівання розчинів, які ми вводимо дитині. Міні-умови відділення інтенсивної терапії. Такий реанімобіль єдиний на Черкащині. Та невдовзі обласна дитяча лікарня поповниться ще однією машиною, каже заступниця керівника обласного управління охорони здоров'я Тетяна Бондар. Цей автомобіль розрахований на високоспеціалізовану допомогу, яка надається тільки в обласній дитячій лікарні. Керівництво закладу і управління охорони здоров'я дали характеристику того автомобіля, яким зараз користується обласна дитяча лікарня, ну і, по ідеї, вся область. І Міністерство охорони здоров'я визначило, що заклад потребує нового автомобіля. Заклад вже отримав відповідний сертифікат. Нині чекають, коли автомобіль передадуть в експлуатацію. Анастасія Кашуїт, Олександр Кулик, Тамас Горозія. Суспільне новини, Черкаси.